Хоч ми любимо Львів і ви тут є, але все-таки кожна з сестер відчуває своє місце, ну, місце в Житомирі, да, і ну, кожного дня ми думаємо, молимося і хочемо справді вертатися. Города сидить теж хочемо. І маємо надію, що все-таки ця війна закінчиться якнайшвидше. Да, і кожен може повернутися до тих домівок, якщо вони будуть, да, звичайно. Повернутися до себе. Бо багато хто, навіть хто виїжджає з України, да, з такою думкою, що повернутися знову. Ну, посеред нас ще не приходили такі, хто не хоче повертатися. Хочуть, вони просто, ну, я так само ми сестрам говорили, да, що ми виїжджаємо для того, щоб могти повернутися. А якого дня ви вирішили залишити монастир в Житомирі? П'ятницю після того, як розбомбили школу. Школу? Це було біля вас? Так, да, вона була біля нас. Ну, ми біля нас так само недалеко, це була 95-та бригада, ми так само чули ці вибухи. Ми тоді були всі в подвалі, був настільки сильний вибух, що нам здавалося, що це десь там, бо одні сестри навіть заклали вухо від цього відлуння. Там не було навіть кілометра від нас, да, як воно так, я знаю, що це така точка стратегічна, бо це на горі, да, правда? Так, да, да. Наш монастир на горі, для того нам весь час всі радили ховатися, не бути в помешканні. Да. Ну, думали за цими двома стінами ще якось, але ми всі сховалися в подвалі. Просто весь час нам по 6 разів, по 7 разів на день були ці сирени, і треба було бігти. Сестри вже є старші деякі, да? Ну, все, вони вже просто фізично не можна було по 3 рази на день ні вночі вставати, да, вдягатися. Ми тиждень спали вдягненими. І, ну, бо просто це вже, ну, було важко. Да? Тим більше, що ми знали, що тут ми можемо так само допомагати, так само молитися, трошки відрегулювати. Тут справді є. Ну, молитва регулює, да, ми між цим допомагаємо, робимо все абсолютно. Так само рух є набагато більший, да, хоч там ми так само всі сітки плили, да, але там регулювало життя сирени. Да, там весь час ми навіть під цей звук сирени виїхали, от тоді вони разом. Машинами, бо перед цим сестри, ми хворих сестер перед цим відіслали до Львова. Ну, ми не думали, хоч ми думали навіть саме в ніч, коли ми дізналися, що так у цю Запорізьку тоді цю атомну станцію вони захватили, да, була загроза вибуху, і те, що вони не домовилися про зелений коридор. Ми зрозуміли, що від них, ну, не можна нічого святого і доброго очікувати. Да. І, ну, але остаточним це була ця школа, те, що зірвалася біля нас. Ну, після вже тоді ці нафтобаза, і там ще ці на Курбутовці, да, нас тоді через день просто бомбили. Я хотів би запитати, з літургічного життя вашого, чи щось змінилося? Чи ви спеціальні молитви якісь, можливо, за Росію, можливо, за наших військових, за біженців, чи додаєте? Ні, ну це так, ми додаємо до прохання. Зараз ідуть молитви з літургічного, це на Великий піст. Вони самі вже говорять, особливо ці псалми на початку війни, як ми молилися, особливо з години читання, на перша молитва, яку ми починаємо, то там ці псалми, вони просто говорили, волали Бога про цей мир, про цей захист, да, про, ну, вони не так, як промовляли, да, але вони, ну, все єство серця, да, говорили. Звичайно, ну, це дуже важко. Просити, благати, а якби ми, ну, не бачиш цієї відповіді. Да? Ну, як багато людей кажуть, що Бог покинув Україну, да? Що він мовчить, що він не діє, да? Що, ну, все одно, коли воно це все закінчиться. І це треба, попри все, як Авраам, да? Мати надію, попри надію, мати віру, попри віру. Да? Що, справді, що якщо Господь говорить, що ми віримо в всевічне життя, да? що ці всі мученики, як папа сказав, да, Маріуполь – це місто мучеників. І так воно справді є. Це вмирають невинні люди. І, ну, так, це моє особисте, да, те, що я можу зробити як монахиня. Да, ну, то, ну, да, ми можемо тут служити людям, молитися передусім. Але я ще так для себе взяла, що я можу цих всіх
невинні жертви, да, які вмирають від дітей, батьків, сину наших військових. Просто їх складаю на жертву разом з Ісусом, щоб Він їх прийняв і щоб Він їх прийняв до себе, щоб вони були з Ним в небі святі, щоб абсолютно ніхто не терпів, да, не де. І за їхнім посередництвом тоді прошу про мир на Україні. Не за посередництвом вже мучеників наших землі, їх інакше не назвеш, як мучеників, бо вони терплять за, ну, за вільні, за незалежність. Ми побачили, що тут у вас є лікар фізичний, та? Так? Ти лікує фізику, але я ще теж не думаю, що до вас приходять, правда, розмовляють про ці труднощі, які, сестрі, може, ви поділилися? Взагалі, ні, ну особисто я так більше якби адміністративною такою займаюся. Так час від часу люди хтось зачепить, але в нас є сестри, які, ну, які поселяють людей, да, то вони більше з ними говорять. Але є деякі люди, які взагалі на початку не хотіли нічого згадувати. Вони сказали, що ні, ні слова нікому нічого не скажу. Надто засилений біль. Ну, нам вже, знаєте, зараз не потрібно дивитися якісь новини, а вистачить порозмовляти з людьми, побачити їхні очі. Хоча зараз через уже декілька днів вони побули, то трошки психологічно вони заспокоїлися, бо їм трошки стало якби легше. Ну, але все одно навіть сама їхня згадка, да, їм, у нас Чернігова одна родина є, їм нема куди повертатися. Вони сказали, що дім їхній розбитий просто.